За словами Петра Порошенка, саме реформи покликані посилити державу і зробити більш ефективною боротьбу України з агресором. Глава держави переконаний, Україна має довести і продемонструвати всьому світу, що нова влада, нове українське суспільство здатні запропонувати абсолютно іншу модель подальшого розвитку. Порошенко вважає першочерговим завданням пришвидшити реалізацію судової та антикорупційної реформ. Єдине, що не дозволяє нам сьогодні не говорити про повне перезавантаження влади, це судова гілка влади. І тут ми також просто не маємо права зволікати з тим, щоб судову гілку влади нам треба переформатувати. Верховна Рада в першому читанні ухвалила, і я дуже дякую Верховній Раді, закон про право на справедливий суд. Прийнятий був і законопроект про внесення змін до закону про судоустрій. Негайно треба завершити, уже, я так розумію, що завершився термін подання пропозицій до другого читання, негайно треба завершити обговорення і узгодження цих законопроєктів. Базою для проведення реформ в Україні прем'єр-міністр Арсеній Яценюк назвав угоду про асоціацію з Євросоюзом. На виконання цього документу парламентська коаліція підготувала суттєвий і дуже змістовний коаліційний договір, який ліг в основу як програми діяльності уряду, так і подальших законів, які Кабмін вносить до парламенту. Арсеній Яценюк нагадав, що в кожному міністерстві працює обраний на конкурсній основі заступник міністра з питань європейської інтеграції. Він зауважив, в уряді має з'явитися і відповідна посада віце-прем'єр-міністра. Як правило, всі англомовні, багато з них мали досвід роботи за кордоном, і це ті люди, які персонально відповідальні за імплементацію угоди про асоціацію. Окремо заступник міністра Кабінету міністрів з питань європейської інтеграції, яка курує весь цей напрямок. Сподіваюсь, що в уряді буде посада віце-прем'єр-міністра з питань європейської інтеграції, який фактично і є відповідальним за рух європейських реформ в Україні. Глава уряду впевнений, що запорукою реального запровадження реформ і змін в Україні має стати нова якісна державна служба, для створення якої необхідна повна кадрова зміна всіх територіальних органів влади. Змушений констатувати, що ще дуже далеко до того, щоб людина, яка живе не в Києві, яка працює не в уряді, а яка живе в обласному чи районному центрі, сказала, що дійсно зміни, на які очікувались, вони радикально прийшли і вони на краще. Саме тому ми на уряді прийняли рішення про те, що мова повинна йти про повну і тотальну кадрову зміну всіх територіальних органів. Арсеній Яценюк також запропонував запровадити широку медійну програму для роз'яснення реформ населенню. Мова йде про серйозну і змістовну дискусію з приводу того, що таке реформи в енергетиці, правоохоронній чи судовій системі, державній владі і таке інше. Аби кожна посадова особа, відповідальна за свій напрям реформування, розповіла українцям, коли, що і як буде досягнуто.